Цей випуск було відзнято восени 2021 року до початку загарбницької війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо ще красивіші вулиці, мости, дороги, будинки та, звісно, наші університети. Але водночас раді, що маємо можливість показати неймовірні українські міста до приходу окупантів. Після довгих роздумів команда проєкту «Універчек» вирішила публікувати відео, оскільки наша молодь має продовжувати навчання. І ніхто не може забрати це право. Слава Україні! Слава ЗСУ! Це мій тато Олександр. І як і всі батьки, він дуже сильно хвилюється щодо того, який університет я оберу. Їй 17, вона не знає, куди вступати. Ми вже читали про університет, питали сусідів, пройшли тест на Фейсбуці, хто ти за професією. А вона не може визначитись. Вони як там зараз кажуть? На ізі, папа, не парся. Саме тому ми вирішили влаштувати масштабну освітню подорож Україною, щоб обрати університет та спеціальність мрії. А також розкрити особливість кожного міста для навчання та проживання студентів та показати різноманітну Україну. Ну і хто тут з нас мажор? Є бот САП. Схоже на психлікарню якусь. Холодильник на замку. Ну, якщо вони їдять такий фалафель, то я готова стати студенткою. Привіт, ми в Дніпрі. Ох. Це центральний вокзал. Саме звідси починається життя студента. Ну все, пап, досить тусуватись. Поїхали вже в універ. О, тут, Лєрчик, проблемка. В Дніпрі більше 20 університетів. Тому слухай правці. Отже, прогноз погоди по університетах Дніпра. Ситуація в Дніпрі така. Ми знайшли 4 університети. Насьорчили про них інформацію, яку ви зараз і прослухаєте. Поговоримо про освітні можливості Дніпра. Розпочинаємо з університету митної справи та фінансів. Навчальний потенціал налічує 46 освітніх програм. Профільні спеціальності: транспортні технології, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, фінанси, банківська справа та страхування. Тож, якщо ви вовк або вовчиця з Уолл-стріт, вам точно сюди. З цікавого, університет митної справи та фінансів – єдиний заклад вищої освіти, який дає можливість з дипломом бакалавра пройти конкурс на митницю і стати працівником митних органів. Тож майте на увазі. Дніпровський державний медичний університет. Як ви зрозуміли, університет випускає лікарів, стоматологів, фармацевтів. Окрім цього, має факультет промислова фармація. Має в своєму розпорядженні 7 гуртожитків, спортивний комплекс, віварій, санаторій-профілакторій, спортивно-оздоровчий табір, наукову бібліотеку, техноцентр і 2 музеї. До речі, в Дніпрі знаходиться лікарня Мечникова – одна з найстаріших багатопрофільних лікувальних медичних установ України. У 2014 році сюди, до легендарної лікарні імені Мечникова, фактично цілодобово привозили найважчих поранених українських військових. Зараз же лікарня Мечникова 24/7 приймає військових з передової. Національний технічний університет Дніпровська політехніка налічує близько 10 тисяч студентів. Серед профільних спеціальностей – автоматизація та комп'ютерні технології, будівництво та цивільна інженерія, галузеве машинобудування, інформаційні системи та технології. До речі, Дніпро – осередок IT-спільноти, тож візьміть це теж до уваги. За оцінкою міжнародної групи експертів ЮНЕСКО і Центру Євроосвіта, що визначають академічний рейтинг ТОП-200 Україна, Дніпровська політехніка 8-й рік поспіль входить у десятку кращих серед 200 університетів країни. Дніпровський національний університет залізничного транспорту імені академіка Лазаряна пропонує 17 спеціальностей: автомобільний транспорт, теплоенергетика, залізничний транспорт. Навчає 10 тисяч студентів та має 5 гуртожитків. ДНУЗТ – єдиний в Україні національний університет залізничного транспорту, а також єдиний заклад вищої освіти України, що здійснює підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації військових фахівців контрактної служби для Збройних сил України.
Не хочу перебувати чудового ведучого прогнозу погоди, але це все не для мене. Може, щось більш загальне для всіх? Лєр, так ти не дала мені договорити. Значить, сьогодні ми йдемо в Дніпровський національний університет імені Івана Гончара. Чи Олеся? Тим більше, Олеся! Ай! Отже, сьогодні ми йдемо в Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Ну дивись, по-перше, про нього нам дуже багато писали самі студенти. По-друге, він входить в топ-10 вищих навчальних закладів України. Ну і по-третє, там дуже багато факультетів та спеціальностей. А ще ми розкриємо місто Дніпро, покажемо, де стосуються студенти живуть та навчаються. І де вони можуть потім працювати. Let's go! Ну що, пап, поїхали на таксі, а то ми вже і так багато часу тут витратили. Та мажорка. Студенти не їздять на таксі. Окей, давай тоді на громадському транспорті. Я знаю, що найшвидший транспорт – це метро. Тут є метро, значить я туди. А я? А ти на трамвай. Тиш-тиш-тиш-тиш-тиш. Метрошечка. Скажіть, будь ласка, а мені треба до ДНУ, це проспект Гагаріна. В який мені бік їхати? Скажіть, будь ласка, мені треба до ДНУ на проспект Гагаріна, мені в який бік їхати? Ви не знаєте, мені до ДНУ треба проспект Гагаріна, це в який бік їхати? Проспект Гагаріна? Так. Другий перший трамвай. А метро туди не йде? Коротше, з метро мене спіткала, як то кажуть, невдача. Тут всього 6 станцій і вони їдуть в інший бік. Я знайду альтернативний метод добирання. До універу їде перший трамвай, тому погнали. Я вам серйозно кажу, ніколи не брав в оренду самокати. Вау! Ха-ха! Ярик, глуши! Вибачте, дякую. Дякую. Я вам скажу, що по брусчатці приємного взагалі мало. Стопе. За 1 кілометр, який я проїхав, я двічі мало не впав. Ну, якби я доїхав на цій штуці живим, я б доїхав за 47 гривень. Таксі виходить 77. 30 гривень за те, що я живий, я готовий заплатити. Таксі викликаємо, підтвердити. Ну і хто тут з нас мажор? Тут і метро не метро, і самокати не моє. Згоден, каюсь. До речі, ми під головним корпусом ДНУ. Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що? Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара – один з найбільших закладів вищої освіти в Україні. Нині в університеті здобувають освіту понад 10 тисяч студентів, обираючи серед 66 спеціальностей. Який налічує 14 факультетів, 3 освітніх центри, 17 науково-дослідних лабораторій. Коля, привіт. Коля. Так, Коля. Я Саша. Лера. Ти тут навчаєшся. Звичайно. Який найкращий факультет в вашому університеті? Суспільних наук та міжнародних відносин. Бо ти звідти, правда? Звичайно. Хочу сказати, що у вас класний корпус, наче бізнес-центр. Ми ж туди підемо, так? Так. З чого починається кожен університет? Знайомся з наших видатних вихованців. Так. Давай, хто кого знає? Кучма, Леонід Данилович. Гончар. Загребельний Павло. Юлію Тимошенко теж знаю. І Лєра, ось тут якраз місце для тебе. Якщо ви вчилися першокурсниками, для вас є квест. Вам треба знайти вбиральню, мій розклад мого факультету, а потім ми з вами зустрічаємось біля лекційної аудиторії 10.05. У вас є 10:05. 15 хвилин, час пішов. Клас, я люблю квест. Давай. Такі сходи прямо, знаєш. Реально тут виглядає все так, ну, якось занадто сучасно. Знайшли. Для співробітників, а для смертних. Ну так, вот чоловічий. Сорян, пішли зі мною в чоловічий. Ну, чисто. Я не ревізор. Але тут чисто. Ну, я просто. Ну, тут не так чисто здається, як в чоловічому. Але є бот-сад. В туалеті вазони. Понятно, для співробітників, для студентів такого нема. Що не поверх, то інстаграм. О май гад, Лера. Сюди, я сподіваюся, що ти приходити не будеш. А я потім зайду.
Може, все-таки ліфтом поїдемо? дня. Добре. Тут історичний. О, клас, все, далі написано. Історичний факультет, точно не наш. Йдемо далі. Ліфт для викладачів окремий. Це не працює. Викладачі можуть їздити ліфтом, студенти ніхт. А зараз реально як ніч музею. Нікого нема. Стрьомненько. Ну, я тобі скажу так. Напевно, що університет прикрашають не картини, бо тут реально прикольно, а от студенти. От не вистачає студентів. Я скажу, що я точно за офлайн, і це набагато цікавіше і крутіше, ніж це зараз, знаєш, в компах сидіти. Але це ніч в універі. Так, ще один поверх, якщо я не помиляюсь. Факультет суспільних наук і міжнародних відносин. Розклад. Доброго дня. О. Так. Розклад занять. Будь ласка. Знайшли? Оля. Доволі швидко, молодці. Що, як вам корпус? Як тобі корпус? Прикольно. Подобався? Да. Цей корпус класний. Такий новий, відновлений. Чи всі такі? Він такий один в нас, найкоханіший, так. На жаль, такий не прикольний тільки наш перший корпус. Тут сидить адміністрація, тут такий саме топовий факультет, як я вважаю, так. А інші корпуса, вони, ти знаєш, такі більш занедбані часом. Зараз саме у цій аудиторії проходить онлайн-пара. Там сидить викладач, а діти сидять, студенти, по домам у своїх комп'ютерах. Клас. Погнали. Доброго дня. Добрий день. Можна ми примкнемо ваших студентів і замість вас вийдемо на пару? Ой, це буде дуже цікаво. Вони Вам, а як їм? Доброго дня, колеги. Вмикаємо камери, зараз буде перекличка. Ілля заголовився все. Які є плюси для того, щоб сюди вступати? Взагалі, головний плюс, я вважаю, моєї спеціальності – це наші викладачі. Вони насправді знають своє діло. За 4 роки ми ні разу не давали хабарів, і всі наші здобутки були абсолютно чесними. Окей, тобто не беруть хабарі, принаймні на факультеті іноземної філології. У нас в університеті є така штука, як кіберспортивний комітет. Проводимо щомісячно всілякі івенти, всілякі події, заходи, напрямлені на кіберспортсменів і просто гравців. І це нереально круто. Кіберспортивний комітет, і в університеті проводять свої кібертурніри і заходи. Це просто супер сучасно. Дякую всім. Насправді ви круті. Я вам бажаю знайти себе в майбутньому, а ми будемо шукати далі Лерія університет. Ви круті! З першого дня війни студентська рада ДНУ допомагала біженцям. Також на території університету відкрили пункт прийому гуманітарної допомоги. Студенти активно допомагали територіальній обороні Дніпра. Закуповували плитоноски, розвантажувальні жилети, рукавиці, берці та іншу амуніцію. Окрім цього, небайдужа молодь університету організовує благодійний кіберспортивний турнір, зібрані кошти з якого спрямовують на закупівлю додаткової амуніції. Ще один напрямок роботи студентського штабу – допомога із поселенням евакуйованих осіб. Респект. Продовжуйте в тому ж напрямку. Так, я зараз роблю те, чого зазвичай нормальний студент за всі роки навчання не робить ніколи. Я йду до ректора. 3 найпопулярніші спеціальності вашого вишу. Філологія, інженерія програмного забезпечення, прикладна математика. Який найдорожчий контракт? Для бакалаврата це 32 900 гривень. Це мінімальна ціна, яку ми можемо згідно постанови Кабміну виставити для нашого університету. А найдешевший контракт? Близько 16 тисяч на денну форму навчання, на заочну ще дешевше. Чи є військова кафедра? Кафедри немає зараз. Так, на жаль. В кого є можливість жити в гуртожитку? Всі наші студенти, в кого немає житла в Дніпрі, мають можливість поселитися в гуртожиток. Чому потрібно вступати саме до вас? Тому що ми готуємо висококласних фахівців, ми класичні, маємо історичну історію, але ми динамічні, сучасні, і ми тримаємо марку. Наші випускники отримували PhD, наприклад, в Оксфорді, в Джексонському університеті в США. Тобто у нас такі серйозні здобутки, і ми тримаємо марку і далі. Чому варто навчатися саме в Україні? Тому що Україна чудово має традиції в освіті, ми готуємо чудових фахівців,
широкого спектру спеціальностей. Наукові школи створені сторіччями, дійсно функціонують. Тому навіть постажувавшись за кордоном, як я робив всі 17 своїх поїздок в США, я повертався в Україну, щоб навчати і далі наших студентів. Лєр, а тазик взяла? А раптом там не буде гарячої води? Пап, ну не починай, я не буду цю миску з собою вести. Ні, то ні. Я би взяв. А засіб від тарганів, клопів, і комарів, хлопців настирливих? Дивись, мівінку я тобі туди поклав, сюди халатик, а там теплі шкарпеточки, щоб ти не замерзла. Пап, ну не переживай же ти так, це звичайний гуртожиток. А гроші? А куди ж тобі сховати гроші, а? З цим треба бути обережним. Пап, ну ти смішний. Я вже давно користуюсь карткою Юніора від Приватбанк та Mastercard. Я її постійно юзаю в смартфоні. Дивись, яка в мене класна вкладинка. К'ют? Мілота. А вже скоро я стану студенткою і отримую картку для виплат. До речі, її можна отримати фізично у банку або оформити за кілька хвилин у Приват24. Тому keep calm, не парся, гроші зберігаються в надійному місці. А чого ти смієшся? Тато переживає. Але тепер я спокійний за безпеку твоїх грошей. Адже вони надійно зберігаються в електронному гаманці. До речі, кипятильник покласти. А цю штуку? Пап. Зараз ми знаходимося у парку Гагаріна. По факту, від головного корпусу можна через парк пройти до спорткомплексу, бібліотеки, корпусів, з гуртожитків і багато чого ще. А зараз там що таке? А зараз, я так розумію, що це відкрита лекція нашого викладача з ІСТФАКу. Викладач кафедри всесвітньої історії проводить свої лекції просто в парку універу. Класно, що є круті викладачі, які намагаються зацікавити своїх студентів. Від мене окремий респект. Це і є той самий корпус фізтеху під номером 13. А далі, вже знаєте, там, усередині. Ідем? Почекай. Лєр, ти просто... Hello, I'm Саша. Привіт, I'm Саша. Доброго дня. Зараз ви знаходитеся в інженіринговій школі, і тут ви можете бачити ракети, які будують наші студенти. Якщо вам хтось розкаже, що космічна галузь в Україні загибається, то ви не вірте. Дніпро – це космічна столиця України. Так. Так. І саме у Дніпровському національному університеті є фізико-технічний факультет, де вас можна навчити будувати ракети. Давай так, конкретне запитання. Моя донька, умовно, поступає на фізико-технічний факультет. Ким вона може стати, зрештою, і де працювати? Інженером, який зможе працювати у ракетно-космічній галузі. В Україні є така? Звичайно, у нас є державні підприємства, як то КБ «Південне». Також у нас є приватні компанії. Власне, дивіться, якщо зараз хтось підпалив там знизу тверде паливо, то, а я так тримався, то моя мрія полетіти в космос здійснилася. Отак. Пап, це, звісно, цікаво, але ми цілий день нічого не їли. Може, підемо кудись поїмо? Я що, поганий тато? Їжачок! Їжачок! Ви знаєте, це таке своєрідне серце нашої альма-матер, тут зароджується дружба і прогулюються пари. О, прикольно. Так. Ні, до речі, класна їдальня. Чисто, Да. багато місця. Крабовий, кайфовий. Ой, я хочу. Рекомендую. Я відбивну. Скільки можна пропустити пар в семестрі? Дивись, якщо дивитись з точки законодавства, то за законом студент не зобов'язаний відвідати всі пари. Він зобов'язаний закривати все у час. Ти мені не подобаєшся. Зараз буде якась неправильна інформація для моєї доньки. А ну. Якщо тобі цікаво, ти не будеш пропускати, яка б не була ситуація. Якщо тобі не цікаво, ти не будеш ходити. Микола, дякуємо тобі. Реально було круто, цікаво, корисно, чесно і смачно. А, це вже не тобі. Це вам. Дякуємо, дуже смачно. Війна загарбницької Росії проти України змінила звичну механіку вступної кампанії. Але як би не було тривожно, ми маємо пам'ятати, молодь – це запорука прогресивної та сучасної країни. А щоб дійсно нею бути, треба отримати вищу освіту. У нашій рубриці «Вступ-2022. Чек» сьогодні розкажемо, чого очікувати від тесту з математики, що є частиною НМТ. Теми завдань. Завдання складуть на основі чинної програми ЗНО з математики.
А тести перевірять знання з усіх тем, що вивчалися на алгебрі та геометрії. У блоці з математики будуть не тільки тести, а й завдання відкритої форми. Але take it easy, в них треба буде вказати лише коротку відповідь. Завдання складаються на основі стандартної, а не профільної програми з математики, тож варто повторити лише всі вивчені теми. Ну і класні новини. Під час проходження самого тесту буде можливість скористатися підказками, де будуть формули з алгебри, тригонометрії та геометрії, а також таблиця квадратів та значень тригонометричних функцій деяких кутів. Ну що, гуманітарії, ви ще тут чи вже втекли від нас? У блоці з математики буде 20 завдань. Загалом за цей блок ви зможете отримати 30 балів. У підсумку оцінку блоку з математики переведуть у 200-бальну шкалу. Тож ви отримаєте звичний результат, як на ЗНО. Гуртожиток чек. Значить, ми знайшли спеціальний житловий комплекс для студентів, який називається ЖК Общага. Да, ще класно, що гуртожиток піклується про своїх студентів і дає можливість їм самостійно зібрати меблі зовсім безкоштовно. Такий собі Лего для студентів. Зараз, Лєра, ти познайомишся з справжнім гуртожитком. Дивись. Ну, виглядає дуже стрьомно. Схоже на психлікарню якусь. Антоша, наїдь на мене в стилі ютубчик. А ні, краще на Леру. Це Аня, і сьогодні вона буде нашим гідом по гуртожитку. Ань, у нас до тебе прохання от прям провести трушну екскурсію гуртожитком. Бо люди, коли почули, що ми приїхали в ДНУ, почали писати: давайте нам покажіть, хай педант зайде в гуртожиток. Зайдемо? Зайдемо? Так. Вач! Це хол в вашій резиденції? Так, це наш бізнес-хол. А скільки всього поверхів? 9. Тобто треба на 9-й поверх ходити отак от пішки, так? Так. Клас, ножки качаємо. Звикай, Лірусь. Ще класно, що на кожному поверсі пахне по-різному. Там шашликом, тут картоплею. Перший блок. Що це значить? Ну, так як у нас блочна система, то у нас кожен поверх поділений на 4 блоки. Перший блок, другий, третій, четвертий. І скільки в блоці кімнат? Кімнат 5. Ну, я ж казала, білизна є. Білизна, кухня, все як потрібно. Я прям омолоджуюсь, тут і стаю студентом. Ну, давайте, рум-турчик. Розказуй. Рум-тур. Перша і найважливіша річ у цій кімнаті – це холодильник. Реально чистенько. Дуже чистенько. Ну, видно, що дівчата живуть. да. Переходимо до правил. Перше. Дедлайн, туз, 20, до 12. Не курить, сиги в комнате. Ага. Не мешать спящему. Это прям вообще 3 восклицательных знака. Не мешать спящему. Так. А що не мешать спящему спать? Чи Да, що? да. Всегда убирать за собой. Не есть чужую еду без спроса. Якщо спитав, то можна. Joey doesn't share his food. Joey doesn't share food! Це не наша мама писала. Точно наша. И не трогать чужой шмот и вещи. Це мерзость. Це реально мерзость. Мені цікаво, що там. Я би не ставала на це ліжко, воно може... Тихо, рухнути. тут люди живуть. Можна? Можна. О, вже одна відкрилась. Так, а тут у нас Новий рік. Пластилін. Ну, це від тарганів, коли ми закриваємо там щілочки. Від тарганів. Так. Пластиліном закриваєте дирки від тарганів. Я не знав такий лайфхак. З вікна не тягне, чесно, от чесно. Тягне. Дуже. І чим ви його заклеїте? Ми намагаємося його заклеювати скотчем, так?
просто скотчем. Взимку холодно? Взимку дуже. От у нас є штора, якою ми зачиняємо так, і взимку просто ця штора от ніби жива. Жесть! Я все сказав. Можеш показати, будь ласка, душ і туалет, що дуже цікаво. Може, у вас ванна там є? Ванни у нас, на жаль, немає, але у нас є лакшері душ і лакшері туалет. Ходімо туди. У нас був ремонт, тому у нас поміняли все. Так, звичайно, чистенько. Питання. Є гаряча вода? Немає. А як? Чайник? Чайничок, тазічок І черпачком. і черпачком. А чи була тепла вода, чи їх взагалі не? Гаряча вода буває інколи взимку. Так, раз на рік. Сюрприз! Взагалі так, ти ніколи не знаєш, коли вона може піти, тому взимку просто сидиш, контролюєш, чи вона з'явилась чи ні, щоб швидше піти, отак просто поставити під душем, така чисто гаряча вода. А кухня в блоці теж? Так, одна кухня на один блок. Потім покажу. Давай. Так, ну ось наша кухня. Як тобі враження? Тобі ще пощастило, тарганів немає, бо коли заходиш вночі, чисто таргани такі А де стіл? розбіглись. Де стільці? Де посидіти? Посидіти тут, винось свій стілець, так би мовити. Стіл один єдиний для всіх. Тут ми миємо посуд. І нам поставили ще нові плити. Раніше був габздець. А якщо залишиться цю страву, їх хтось може вкрасти? Звичайно. Реально? Це не може, це точно вкрадуть. Я колись так посмажила біточки і просто заходжу, а з цими біточками вже убігає якийсь пацан. Думаю, Серйозно? да. Останнє в мене запитання. Найголовніше, скільки коштує оце лакшері житло? 6 з копійками в рік, це 520 десь так. Стандартно, як по Україні. Так. 520 гривень на 520 місяць на гривень. людину. Так. Тут живуть пацани. Видно по 46-му розміру. За мною. Холодильник на замку. Ребята, це круть. Зачинено. Зачинено. Це туалет. Отак виглядає туалет, в який не дійшов ремонт. А можна до вас зайти зняти, як ви живете? Давай. Тільки штани надінь, будь ласка. Ну пішли, святая святих. Бо там просто дівчача, знаєш, кімната. В них так все прям вилизано, може готувались. Вас живе тут скільки? Двоє? Двоє. Де навчаєтесь? Який у вас факультет? Фекс це. Тобто ви теж айтішники? Ким працюєш? Паралельно з навчанням, правильно? Електроніка. Ага. Ну, тобто ти навчаєшся і вже працюєш. А скільки можна підробляти отак студенту на місяць заробляти додатково? 10 тисяч гривень вище. О, круто, молодець. Ну, я чесно скажу, круто виглядає. Бібліотека, 2 комп'ютерних стола вмостилось, до речі. Класні крісла. Ну що я скажу, тут є спортзал навіть. Реально є. Холоднувато трошки, але... вікно відчинено. А взагалі-то є. Рокі! Ну, слухайте, спортзал є, тенісний стіл, гантелі, штанги. Займатися реально пацанам є де. І навіть пластикові вікна тут є. А ще тут є кімната для розваг. І, мабуть, саме тут проводять тусовки. Можна проєктор кинути на стіну і глянути якісь фільмець разом, або пограти в ігри. Усім привіт! Звертаюся до вас з свого тимчасового дому. Це телефон, адже саме з ним я зараз проводжу найбільше часу. Онлайн-школа, новини, чати з друзями. Адже війна забрала у нас все те, з чого складалося наше нормальне життя. Але пам'ятайте, ми всі можемо бути корисними для нашої країни. Всі без винятку. Друзі, Лера абсолютно права. Найбільша допомога для України зараз – це освічена та свідома молодь.
Тож ми вас дуже просимо адаптовуватися до нових реалій та підтримувати нашу державу своїми знаннями та ідеями. А в цьому допоможе освітній серіал від Київстар, Мінцифри та ЕТЕРи «Підприємництво для школярів». Курс допоможе дізнатися, що таке креативне та стратегічне мислення, фінансове планування, як шукати гроші на власний проект, а також послухати професіоналів з різних сфер. Серії тривають близько 10 хвилин, а знань вистачить на роки. Багато стартапів починається прямо з університету. Правда ж? Посилання на курс в описі до цього відео. Відкривайте та го вчитися! Як казав Григорій Сковорода, з усіх втрат утрата часу є найтяжчою. Тож використовуйте його з максимальною користю, яким би тяжким цей час не був. А ще біля нашого гуртожитку є класний коворкінг, кафе, де можна сісти, під класну музичку попрацювати. А ким ти працюєш? Я працюю репетитором з української та англійської мов. А скільки заробляєш, якщо не секрет? В залежності від того, скільки учнів. У мене виходить десь 15-16 тисяч в місяць. Респект. А ще більше можливості знайти роботу в Дніпрі ви дізнаєтеся В рубриці «Робота чек». коротко про роботу в Дніпрі. Усього в місті більше 1200 вакансій. Із них 18% для студентів. Також є варіанти для кандидатів без досвіду. 15% вакансій розраховані на неповну зайнятість. У топі категорій – секретаріат, діловодство, АГВ, IT, комп'ютери, інтернет, продаж, закупівля. А це найпопулярніші вакансії в кожній з категорій. Порада від Work.ua. Регулярно просіть зворотній зв'язок про якість вашої роботи від колег та керівника. Використовуйте критику як паливо для самовдосконалення. Сьогодні розглядаємо плюси та мінуси професії HTML-верстальника. Всього ДНУ має 20 видів спортивних секцій: боротьба самбо, дзюдо, пауерліфтинг, фехтування. Але не лякайтеся, є інші, де тебе не будуть кидати на татамі. Насправді, Дніпро – це місто мільйона людей, мільйона можливостей. Тут є безліч кафешок, ресторанів, магазинів. Зон відпочинку, парків і, звісно, Дніпро. Місто розкинулося по обидва береги Дніпра. Сьогодні Дніпро вирізняється поміж інших мегаполісів ще й тим, що має лише 6 станцій метро. А це найкоротше метро в світі. У Дніпрі точно є чим зайнятися. Гуляти найдовшою набережною Європи, кататися на прогулянкових човнах по річці, відвідати парк на Монастирському острові, зайнятися водними видами спорту. Активностей повно. Насправді цей проект крута можливість побувати в різних містах України, тому що я майже ніде не була. Ну, слухай, я розумію, що от мандруючи Україною, дуже сильно видно, наскільки всі міста України відрізняються. І от Дніпро має свій незабутній шарм. У Дніпрі великий IT-кластер, та й в цілому дуже багато спеціалістів з IT-сектору. Можливо, через це для молоді у Дніпрі безліч сучасних коворкінгів. Місто налічує близько 10 кінотеатрів та стільки ж театрів, більше 10 парків та скверів. Візитівкою Дніпра є його набережна, і вона дійсно нереально красива і довга. Да, пап, я бачу, ми нагулялись. Так, не парся, Лєр, тут ремонт. А взагалі це найдовша набережна в Європі. 23 кілометри. Гуляти не перегуляти. Пішли просто в інший бік. Такий напівмарафон, 23 кілометри.
Місто набуло слави східного форпосту країни ще у 2014 році, коли Росія почала військові дії на Донбасі. Сьогодні Дніпро працює на перемогу в оточенні 3 фронтів – з півночі, півдня та сходу. Знаходячись між 3 фронтами, місто стало транзитним гуманітарним хабом, яким їдуть десятки тисяч людей в усіх напрямках. Тільки залізницею з Дніпра за цей час виїхало більше 200 тисяч людей. До Дніпропетровської області переїхали заводи, підприємства та кав'ярні з Донеччини та Луганщини, де йдуть бойові дії. Підприємці перевезли своє обладнання та сировину. На Дніпропетровщині їм допомогли знайти приміщення для роботи та розселити людей. Але ворог не спить. Росія неодноразово обстрілювала місто та область. Вщент знищено Дніпровський аеропорт. Зазнала ушкоджень залізнична інфраструктура і не тільки. Села на Дніпропетровщині обстрілюють з градів, ураганів, завдають ракетних ударів. Дніпро, ти сильний. Ми все витримаємо і будемо святкувати нашу перемогу. Вічна пам'ять всім жертвам цієї цинічної війни. Слава Україні та нашим захисникам! Зараз ви будете в шоці, але Дніпро знаходиться на Дніпрі. Логічно, тут є річка і, зрештою, зрозуміло, що тут безліч водних видів спорту. Вейкбординг, сапи, каяки, байдарки, навіть дитяча вітрильна школа, яка знаходиться за мною. А ще тут є такі класні місця, як яхт-клуб «Січ». Мрії призводять до дії, випробовують час терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливо. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Я чула, що всі студенти їдять шаурму. І нам злили класну точку в Дніпрі, де зазвичай її тут і їдять. І я привела папу, як експерта, який любить їсти шаурму, перевірити це місце. Слава Дурнєва за мною бігає вже. Скільки років вона буде бігати? А я хочу фалафель. Звучить хайпово. Тобі фалафель, мені шаурма, так? Хто платить? Дякую. О, дякуємо, зараз спробуємо. Ну що, тестимо? Так, давай, я фалафель. А я, значить, шауху. Це реально смачно, ребята. Да. Ну, якщо вони їдять такий фалафель, то я готова стати студенткою. Та навіть я готовий зараз стати студентом. Може, я голодний просто дуже, але мені зараз супер смачно. дуже смачно. Єдине, що, Лєр, я думаю, що студенти не їдять тільки шаурму. Я дуже на це сподіваюся. Це класний перекус, але що можна готувати вдома. Ну, да. І треба готувати вдома. А по-друге, я думаю, точно студентам подобаються всякі кафешки, особливо таким, як ти, інстаплейси, з якоюсь кавою і так далі. Давай знайдемо ще таке класне місце. Дніпро – це провідний промисловий, діловий, науковий і культурний центр Південно-Східної України. Прогулявшись нічними вуличками Дніпра, ви відчуєте місто інакше, не так, як сприймали його вдень. Вогні ліхтарів, гірлянд, ілюмінацій так і радують око містян та туристів. Ми шукали прикольні місця і ми знайшли. Да, ось одна з них. Тут можна випити кави, повчитися, з'їсти щось солоденьке і зробити селфі. Ага. Друзі, це Мінора, культурно-діловий центр. Нам дуже багато людей радило піднятися на оглядовий майданчик зверху. Кажуть, там нереально красивий вид на Дніпро, особливо ввечері. Але вхід коштує там 500 гривень. А 500 гривень – це майже місяць проживання в гуртожитку. І половина стипендії. І ми, як трушні, студенти туди не пішли. Але ми покажемо вам цей вид безкоштовно. Бо в нас є коптер! Давай! Класно ми придумали. Ну що, робимо висновки по універу. Давайте так, плюси і мінуси. Перший плюс від мене. Мені здається, що, власне, цей університет входить до десятки найкращих вищих учбових закладів України саме через викладачів і тих знань, які вони дають студентам. Це відмітили самі студенти. Це круто. Плюс для мене це те, що у них класне ком'юніті. В них прикольна студрада, яка захищає інтереси студентів. Колі і Ані реально респект. Багато факультетів і спеціальностей. Це круто, тому що є з чого вибирати.
Як на мене, великий плюс те, що все на одній території. Тобі не потрібно нікуди їхати, все поблизу, і це економить дуже час і дуже зручно. Класні лабораторії на фізтеху, де хлопці реально можуть практикуватися і навіть збирати реальні ракети. Да, ще класно, що підтримують їх стартапи. Нам розповідали студенти, що вкладаються гроші і допомагають їх розвивати. Як на мене, це великий плюс. Круто, що на філфаку можна вибирати з 10 мов. І там навіть є і китайська, і японська, і ще безліч. Мінуси. Як на мене, найбільший мінус – це те, що є перший корпус, і він в класному стані, там класні аудиторії, їдальня тощо, а от далі не все так круто. Я думаю, що більшість корпусів і гуртожитків потребують навіть не ремонту, а реставрації. Так, гуртожиток дуже такий собі. Чесно кажучи, я би там не хотіла жити і вважаю, що студенти заслуговують на кращі умови. Загалом ми знаємо, що в універі нещодавно з'явився новий прогресивний ректор, і віримо, що він зможе привести це все до ладу. Реально вам успіхів! Тепер про місто, плюси і мінуси. Мені сподобалась вулиця, тут атмосферно і є класні місця, де можна потусити. Так, насправді місто велике, шикарне. Мені сподобалися парки, де можна гуляти, набережна. Студентам просто є де проводити час. Але є один великий мінус. Тут зовсім не дешево. Реально дорого. Пам'ятаєте, тут ціни як в Києві. Дуже сильний IT-кластер. Ну і плюс для естетів те, що в місті є Дніпро. Воно красиве і хочеться проводити час біля нього. Це факт. І на воді дуже багато видів спорту. Да. З мінусів ще, напевно, що транспорт. Пробки є, не такі, як в Києві, звісно, але все одно. Якби колись через 14 років добудували метро, це б реально розгрузило місто. Загалом місто круте для студентів. І взагалі для амбітної молоді. Ну що, друзі, ми прощаємося з вами до наступного випуску, але це не значить, що ви маєте зараз закрити це відео. По-перше, підпишіться на наші сторінки і на сторінку Pedan Education в інстаграмі. Там ви знайдете цікаву та актуальну інфу для студентів та абітурієнтів. А ще, якщо у вас залишилися будь-які запитання щодо університетів в Дніпрі, пишіть в коментарях. Знайомтеся, спілкуйтеся, давайте разом створювати універ-чек ком'юніті. А серед усіх коментарів ми рандомно розіграємо наш мерч. Тут все, па-па. Ти замерзла? Да. Чесно? Побігли, пам'ятаєш, ми в кадрі спочатку забігали, а тепер тікаємо. Тікаємо! Холодно! Вертаюся за куртками. Закликаємо абітурієнтів та їхніх батьків не зволікати та вступати в українські університети, адже їм теж потрібна наша підтримка.